Підніжжя гострої скелі у медоборах встелене рожевим килимом. Так було тут з давніх часів, але у 60-х на цьому місці діяв вапняний кар'єр. Десятки червонокнижних і регіональних рідкісних рослин були знищені. У 1969-му створили місцевий заказник, а згодом і заповідник. Відтоді усе заросло чагарниками, які витісняли степову рослину. Рятуючи неопалиму купину, іще 18 видів червонокнижних рослин довелось вжити радикальних дій. Це приблизно 6 років, як ми почали активно вирізувати тут кущі. 6 років. За 6 років оцей схил повністю відновився. Ясенець відновився на схилі. Його можна побачити тільки тут у вас. Так, на Україні. Ясенець, ні, він є на Україні, але в такій кількості, як власне на гострій, його практично, певно, в Україні ніде немає. Листя рослини нагадує листя ясена, від чого і одна із назв – ясенець, повніша – ясенець білий. Хоч квітки трапляються частіше блідо-рожево-бускові з 5 неоднаковими пелюстками. Пелюстки мають пурпурово-бускові прожилки і зібрані в дуже ароматне суцвіття, що нагадує запах апельсинової кірки. Науковці таки продемонстрували нам одну рослинку білого кольору. Застерігають, нюхати квітку не варто в жодному разі. Від запаху виникає головний біль, який сам проходить через кілька годин. Рослина себе захищає. Вона, як і борщівник, може опекти шкіру, тому і торкатися до неї не варто. Та найбільше відома неопалима купина своєю ще однією незвичайною властивістю. На стеблах, на листках ясеню білого є такі дрібнесенькі пухирчики, бачите, залоски, які виділяють ефір. І коли, наприклад, немає вітру, гарний сонячний день, але безвітряний, то цього ефіру виділяється дуже багато. І він знаходиться отак от в межах того куща. Вітер його, коли його вітер не зносить. І якщо в цей час підійти, підпалити сірник або запальничку, то цей ефір загорається. І от кущ-кущ, отак от таке мерехтливе полум'я, то ефіру не є багато. Але якщо придивитися, то видно, що він горить. Ефір горить. Ефір згорає, а рослина залишається непошкодженою. Властивість рослини горіти і не згорати описана у законі Божому. Коли Мойсей підійшов до куща, щоб розгадати загадку дивної рослини, Бог заговорив до нього з палаючого куща, призвав вивести народ Ізраїлю із Єгипту у землю обетовану. Ще одна версія зображена на іконі неопалима купина. Палаючий кущ знаменував і зачаття Божою матір'ю Ісуса Христа від Духа Святого. Будучи матір'ю, Марія залишалась дівою. За іншими переказом, Богоматір, народившись на грішній землі, перебувала чистою, непричетною до гріха. Ця ікона виставлена у храмі чи в хаті. За повір'ям оберігає приміщення від пожежі та блискавки. Неопалима купина – поетичне відображення долі України та українського народу, його незнищенності. Про диву рослину і інші особливості заповідника Медобори дивіться у програмі «Погляд зблизька» у неділю 26 травня о 14 годині.